Друзья, мы сейчас подъезжаем к вокзалу и будем снимать интервью сегодня у Шихана Гончаренко Александра Валерьевича, президент Национальной Федерации Кикушинга и Карате Украины. И сейчас мы его встретим и начнем. Уже практически год мы ждем этого интервью. В апреле прошлого года я написал ему вопросы. И наконец-то сейчас сложились так карты, что есть возможность это реализовать. У нас буквально пару часов от вокзала до аэропорта. Мы заедем в город Бровары, попьем чая, пообщаемся, и вы сможете видеть это уже. То есть у нас еще 2 часа работы, а вы уже можете начинать смотреть. Давай. А, локоток, так нельзя. Люди, як кораблі. Ну що, ми зараз знаходимося вже в автомобілі, прямуємо в місто Бровари. Така у нас нагода з Шиханом зустрітися сьогодні, можливість з'явилася. Розкажіть, куди ви прямуєте, звідки, куди? Дякую, Сергію, що зустрів мене перед аеропортом. Я сьогодні вилітаю до Варшави. Завтра починається наднаціональний відкритий табір польської організації «Шинків, Кушинка і Карате». На чолі з Шиханом Ремігіюсом Карпінським. Справа в тому, що тиждень назад мав бути запланований так само там в Старовець Дожу. Це шикарніший японський центр, вартість якого понад 5 мільйонів доларів. Більшість матеріалів, з яких він побудований, і будиночки, і чайний будиночок, і безпосередньо Дожу було привезено з Японії. Частину заплатила по-польськи уряд, частину через посольство Японії, через гранти, частину дали спонсори. Я в цьому таборі вже буду 8-й раз, я був як на національних там семінарах різноманітних, так і на міжнародних, безпосередньо європейський табір чорних поясів. От саме тиждень тому він мав відбутися, але через пандемію був скасований, перенесений на серпень місяць в Литву, в Палангу. Так само там вже відбудеться і дантест на чорні пояси до 4-го дана включно. Тобто в мене є вільний час. Да. І ми зараз його використаємо для нашого інтерв'ю. Так. Да. Багато вже любителів кікушинка карате чекають цього інтерв'ю, тому що в рамках каналу Dojo TV ми вже зняли інтерв'ю з декількома бренчіфів. Тобто моя ціль каналу Dojo TV – це мати інтерв'ю всіх бренчіфів України, які в нас є. От. Тому вже рік ми це планували, у нас не було можливості, зараз ми це зробимо. І от хотілося б запитати у вас, ну, почнемо спочатку, я думаю, у вас багато є чого розповісти, і навряд чи нам хватить цього часу, який є, але давайте, можливо, зробимо це інтерв'ю в декілька частин і почнемо з самого початку, як ви прийшли в кікушинка і карате, до цього, до єдиноборства, можливо, ви так розкажете. Чому саме любов до цього виду спорту, і ви все життя цим займаєтесь, як самурай? Ну, по-перше, я не самурай, це, скажімо так, нагода для японців бути народженим самураєм. Їми не стають, і це кланова система. От. А стосовно мого спортивного життя, я народився не дуже здоровою дитиною, постійно хворів до 5 років, але пішовши перший клас школи, я почав займатися футболом і прозаймався їм до 7 класу, починаючи від простої секції будинку піонерів в місті Вінниці і закінчуючи вже командою «Інтеграл». Ми грали в дублі в друзій другій лізі. Тоді ще я зрозумів, що я, ну, це не бахвальство, а просто реальне відношення до свого самопочуття, що я універсальний ігрок. Я однаково грав що в захисті, що в середній лінії, що будучи в нападі, і інколи, коли наш вратар там отримував травму якусь і не було дублю, мене ставили ще на ворота. Я горжусь тим, що декілька пенальті витащив від самої штанги. А це скільки вам років було? Ну, я пішов десь 7 років. 7 років, так? 7 років, так. Я пішов займатися футболом, але при цьому я займався десь вже класу 4-му хокеєм. І я грав так само, що в захисті, що в середній лінії, що в нападники. У мене на балконі так само було повністю все знаряддя хокейного воротаря. Тобто починали ви з класичних? З
спорту? Ну, всіх гравих видів спорту, да. Так. Десь після класу 6 я прозаймався кульовою стрільбою з гвинтівки, угу. Із пістолета. Це мені дуже подобалося, особливо зараз запах жженого пороху після пострілу. От, в мене був трішки більше, ніж 100%, як заміряють, хоча 100%, то є 100% зір. Я дуже добре стріляв, і це мені допомогло і в армії. От, я вибивав дуже добрі результати, там декілька дев'ятих, все інше було, десь десятки, і щось ПМ, щось рослинич різних, ага. Там, тощо. Але так само десь приблизно з 2-го, з 3-го класу я почав шукати себе в бойових мистецтвах. То тоді це, принаймні, карате було заборонено в Радянському Союзі. От, але мій батько був моряком, рибалкою, і він працював за кордоном, пройшов на своїх різних сейнерах весь світ. От, і мені дуже інколи так приємно, я переглядаю альбоми його, де там чорно-біле фото, наприклад, десь він там в Будапешті, бац, я там стою біля цього пам'ятка, вже кольорове фото. Десь він там в Сінгапурі, принаймні також. Ну, ще є декілька місців, в яких я хочу побувати, де він був, там в Веллінгтоні, в Новій Зеландії, десь там в Нічній, Південній Америці. От. Але, принаймні, є і такі країни, де він, на жаль, не був. Я проїхав приблизно, я рахував, десь біля 50 країн. За своє життя. Uh-huh. І переважно це пов'язано з карате. Uh-huh. Мій сенсей Шихан Сампей з Японії, з Фукусімо, тризовий чемпіон Японії, відкритий ваговій категорії, 80-82 рік. І так само він був двічі срібним призером чемпіонатів світу. Це другий чемпіонат світу 79-го і третій 84-го року. Він так само колись в приватній розмові мені казав, що він так само хотів стати моряком. От, і для чого? Для того, щоб об'їхати весь світ. І щоб свідомість розкрилася, передати людям, що таке Японія, і так само втягнути в себе закордонний світ і створити особистість таку універсальну. І така ж сама, для мене це було відкриття, така сама ідея, в мене була така сама мрія. Я навіть намагався поступити в мореходне училище в Херсон, але не пройшов, хоча, принаймні, добре здав іспити, не пройшов через тиск в оці, угу. От, медичний, і так само, як Шихан Сампей каже, карате йому допомогло побачити світ, так само і карате допомогло і мені побачити світ. Да. От. І через те, що батько був моряк. А проживав, я вибачаюсь, проживали в Вінниці, коли ну, в школу ходили ці всі? Так, так, я народився, я народився в місті Вінниці, так, угу. От, досі там живу, але інколи зараз пандемія, так я кажу, що третину десь року я живу за кордоном десь, третину угу. В інших містах України, а угу. Третину я проживаю приблизно там в своєму рідному місті. Коли ми започатковували національну організацію, тоді вже нас ще називалася Всеукраїнська громадська організація Української федерації кіокушінка карате, мені приходилось там 25-20-15 років тому 10 бувати в Києві, бувало 3-4 рази на тиждень, потім там раз на тиждень. Зараз у нас дуже добре є надналагоджені стосунки, багатий досвід, спілкування, і до речі, вже є і кур'єрські пошти, доставки, кур'єрські, де треба передавати, зустрічати ці листи, тому що дуже часто буває так, що водна приходить сьогодні і треба зробити до завтра. І за ніч треба і мені, і секретаріату підготувати певні документи і закинути в міністерство, щоб ми залишилися, як кажуть, в обоймі. Угу. От, і повертаючись знов-таки до мого дитинства, я почав вивчати ці прийоми по книгах. Різноманітне карате. Якраз батько мені мав нагоду і привозив ага. Всього світу угу. Книжки з карате, з інших бойових мистецтв, тхвандо, з вушу там угу. Тощо. От в мене дуже було багато завжди бібліотека з бойових мистецтв. Така, ну, я вважаю, що дуже потужна. От, і, до речі, тоді я почав вчити англійську мову позашкільну програму, намагаючись перекладати. Угу. Забігаючи вперед, коли я вже тренувався карате у мого покійного тренера сенсея Пачковського Сергія Івановича. Uh-huh. Він що робив? Він за великі гроші на той час, там за 100 рублів
міг купити за 200 рублів, це дуже великі гроші були тоді, якусь книгу з карате, там, тому що він її розривав на 5 частин там, чи скільки, і давав кожному з нас, тих, хто подавали певні надії, там мій спаринг-партнер Сергій Тітєрюк, там, тощо іншим, частину книги, ти мав її перекласти за там, певний час, через місяць, вивчити, що там є, чи то ката, чи то техніка, і показати потім секції. Ти вже на 2 тижні, на 3 стаєш там, тренером, інструктором, зважаючи на твій ранг, і показуєш оцю там разом таким тему, чином, да, вчили. І таким чином вчилася секція, потрошки став трішки різноманітнювати свій кругозір в англійській мові. Там. Хоч в мене пронаус, скажімо, вимовлення не дуже добре, але я розумію дуже багато в різних секторах, особливо в бойових мистецтвах, в спорті, в частності. І так само там і філософська лінія, і релігійна лінія, там тощо. От. І так само прийшов час вже касет, спочатку були великі бобіни, потім касети, так само це все привозило мені на перших порах батько. Я горжуся з тим, що потім я багато чого сам купляв, щось мінялось, коли вже почалися міжнародні подорожі, було дуже популярно поміняти касету на касету, в тебе є там така, такий-то там японський фільм, до речі, середня їх ціна була $100, уявляєте, при 2-5 доларів місячні заробітні плати купити касету, яка стоїть 100 баксів, да, потім ще заплатити, тут у нас на Хрещатику спочатку робили 26, не мов би студія була, чи коли, її, вони були всі закодовані, треба було зробити декодинг, так само приблизно $150 коштувало, тобто все це виходило приблизно 150. І ми десь там мінялися, не мінялися. Я думаю, що на початку 2000-х років, це 1990-91, 2, 3 рік, я думаю, що в мене була одна з самих потужних відеотек на теренах Радянського Союзу. Я так думаю, ну, і зараз ви і зберегли так, щось? Є? Да, в мене музей. Це все, в мене це все знаходиться у мами вдома. От мама живе сама в трикімнатній квартирі, одна кімната – це у нас наразі зараз архів Федерації. Ось все спаковано там і національні організації, і бранчі, вся переписка з засновником Кюшенка карате Мосто Цаяма, вона так само там знаходиться. От, а друга кімната, вона, всі шафи забиті цими відеокасетами, їх там понад, може, там 200-300 одиниць. От, і зараз час минає, скажімо так, і нові технології, то, що зараз можна в Ютубі, Фейсбуці скачати безкоштовно дуже багато фільмів, за які я баснословні гроші платив. Все, що я заробляв на карате там, і в інших напрямках бізнесу, я вкладав в своє навчання, безпосередньо книги, відеокасети, потім диски, там, DVD тощо. От. І прийшов час у цих бойових мистецтв, у мене старший брат двоюрідний, вже десь вони там щось там подпольно вивчали. От. Якісь там перші книги до мене попали, вони шатакановські, там, Фонакоши, Каназава, там тощо, якісь окінавські книги. А у цього старшого брата я колись побачив ще молодим пацаном, там в років 12, пам'ятаю, побачив фото копії книги Мосто Цаями, от із карате, зі з карате, там тощо. Я попросив батька пошукати їх. От, він так, за великі гроші так само він мені придбав оригінали, у мене є оригінали, і от із карате, що таке карате, і зі з карате, це і є карате, тому що російське видання його перекладає як «ета карате», зі з карате, так само можна там прикласти, але треба знати філософію, концепцію цього основного тритомника, це як Біблія Кіокушин карате, перша книга була «от із карате», що таке карате, друга – це відповідь, от саме і це є карате, зі з карате, і третя книга була під назвою видана. Вона приходить десь приблизно через друга вийшла менше ніж через 10 років після першої, а третя десь більше, ніж 10 років. Називається вона «Advanced Karate», карате підвищеного рівня. Мало хто її має. В мене є і як і оригінал, є і копії, і переклади. Тощо на семінарах своїх, там, особливо для чорних поясів, я потрохи ділюся цими техніками, які саме і в тих книгах є, і потім я їх вивчав у своїх перепитував своїх сенсеїв в Японії, інших інструкторів, тому що
зараз дуже мало уваги приділяється цьому напрямку 20 карати. Отец путешествовал, рассказывал о странах, да, тоже это? Безумовно. Я виріс мальчик блакитний долар, скажімо так, в мене навіть джинси були, там де протиралися і долари металеві виходили, монети, і в мене були кросівки джинсові, в мене куртки джинсові, і рубашки джинсові, і бейсболка джинсова, чого не було у дітей в Радянському Союзі, але зараз я дуже просто до цього всього відношусь. Я далекий від предапарте, чого веду дуже скромний образ житті, дуже просто вдягаюсь, лиш би було добре для руху, добре для тіла, менше синтетики, менше, мене зовсім не цікава мода, там вузькі штани, чи там широкі банани, чи такі. Головне, щоб мені було комфортно, зручно, то бачу, я провів юнацтво, молоді, спорті, спортивний одяг тощо. Але це половина правди через те, що батько був у мене закордонним моряком. Я думаю, що це і гени, я виріс на цьому. У мене батько був принаймні срібним призером України, Української Радянської Соціалістичної Республіки в боксі в одній з середніх ваг. Він був срібним призером Радянського Союзу на байдарці двійці. Він був чемпіоном з Північного флоту на армійських флотських ялах. Мати займалася гандболом, волейболом, і так само показувала на чемпіонатах області дуже добрі результати. Тобто я так думаю, що це гени. Да, да. Брат так само і ігровими видами спорту дуже показував добрі результати, і боксом тренувався, і карате займався в мене. От, його діти так само дуже спортивні. От, і показує добрі результати. Так що я думаю, тут все разом. І на генному рівні, і особистий батьківський приклад, і розширення міськів. Я виріс на цих проспектах, на цих книгах. І дуже хотілося попасти в клубу, там залізли цей занавіс, попасти за кордон. От я це чув з його уст. Єдина проблема була в тому, що не можна було багато розповідати, що там. Гавешники їм постійно казали на зібрання, коли вони виходили в море, не розповідайте, як у нас, погано. Коли приїжджаєте, не розповідайте, як у них вдома. Батько був членом партії, батько був парторгом судна, дуже великі судна, які входили на півроку в море. А інколи це були спарені рейси, три тижні, там місяць відпочинок десь на яких там островах, на Канарських, там тощо, і потім ще було йому що розказати. Я його бачив через рік тільки, де заходили в різні порти по всьому світу тощо. От, і він зробив, скажімо так, подвиг, я так думаю, тому що він в 89-му році, за два роки до розвалу СРСР, вийшов з партії. Вийшов з партії, поклав квиток, йому зразу зарізали ці так звані золоті рейси там на Сінгапур, там, на Австралію, на Бразилію, Аргентину, тощо там, де можна було заробити більше грошей. От. А через те, що він от таким чином поступив. Але через два роки все помінялося. Так, да. І, до речі, моя рідна мова російська. Батько в мене родом Севастополя, я кримський. От. А мати вінничанка. От. І мати україномовна. Батько російськомовний, хоча він так само розуміє і спілкується російською, як і російською, так і українською мовою. Ну, не так досконало. І в 89-90 році наш голова, тоді він був лікарем, а потім став головою лікарсько-спортивного обласного диспансеру, лікарсько-медичного спортивного. От, Чернищук Сергій, він був в Русі, і він запропонував мені, щоб я створив перший словник там для них український спортивний. От, і ми тоді там чесали, скажімо собі, там потилицю, як назвати футбол, як це буде футбол, це як в Польщі копаний м'яч, копати, як, наприклад, панч і кік, удар рукою, удар ногою. Копати це от як кікнути, це удар робити ногою, а панчнути це удар. Це ті панчери, а це кікери, а це реслери, як і борці. От таким чином. І як пеклася шведська дробина, чи вона є, чи її нема. До речі, спілкуючись з шведами, з моїми колегами,
Є шведська дробина? Є суддівський комітет. Вони не знають, що, принаймні, що таке шведська дробина. Не існує в Швеції такої назви. Ну, там поручені, там якісь там. Не існує назви шведський стіл. Ніхто в Швеції не знає, що таке шведський стіл. Можливо, колись якась делегація з Радянського Союзу попала там десь в Швецію, і їм там наклали це all-inclusive там. І вони так назвали? Так, і вони назвали, можливо, шведський стіл. Вони, скажу, там в Скандинавії це називається буфет. Буфе. Як буфет. Ти прийшов, що є там на столі собі там набираєш в тарілку там тощо. Люди, як кораблі. Я хотів потрапити в Японію. Десь починаючи з 88-го року, в 87-му я прийшов з армії, відновив знов тренування. От, мій тренер Сергій Іванович Пачковський на кінець оцих от 80-х років був оженений на Олені Зленко. Це донька першого міністра закордонних справ Анатолія Зленка. На жаль, він помер декілька днів тому. Співчуття, я виражаю, і Олені, і молодшій сестрі її, і внукам з тим жахливим, подією, яка стала цією чудовою людиною. Анатолій Зленко був унікальна людина, унікальний дипломат. За радянських часів він представляв країну і в ЮНЕСКО, і в ООН тощо. Потім був першим міністром Ісландії. До речі, він єдиний, хто був двічі міністром закордонних справ України. От. Через те, що він був міністром закордонних справ, була можливість утворити, як зараз називається, офіс такої цієї ініціативної групи. Він розполагався в будівлі зараз де Кабмін у нас. Це був КЛСМ України. Там працював Юрій Соколов, одним із секретарів ЦК КЛСМ України. І під його, скажімо так, керівництвом і з допомогою ініціативної групи на чолі з Анатолієм Зленко була започаткована переписка з Хонбастоцо Ямою, безпосередньо з Бастоцо Ямою. Була організована зустріч в 89-му році під час чемпіонату Європи в Будапешті. От, і там були вручені Бастоцо Ями листи від Міністерства закордонних справ, які давали і прохання, і гарантію на розвиток кікушин карате в тоді ще в УССР. А чому саме до Ями і кікушин карате? Тому що ми займалися кікушином. Да, практикували її вже. Хоча перед цим це було основне напрямок, коли карате було закрите, ми тренувалися і ушу різними напрямками, і тайцзіцюань, і чанцюань, це північний напрямок, і нанцюань. Пакуа – це південні напрямки, тому що є Шаолінь там північний, є Шаолінь південний, в горах Вуданг там тощо. Тоді Сюані, там 5 основних стілів, там Янь, Сунь, і там Ояма був присутній. Безумовно, і ви, це перша була зустріч? Це не моя була, це була зустріч мого тренера покійного Сергія Пачковського з Оями. Він передав ці листи і був запрошений на табір пранчіфів в Юхавару. Це там за часту зараз в Фейсбуці постяться фотки ось цього табору, коли були зібрані такі основні бранчіфи японської організації, всесвітні керівники всіх регіонів, то що він так само там брав участь. Це на фоні Фудзіями, да? Там це фоні фотки постять. Це ну можливо Фудзіями вона далеко і видно, можливо, якийсь там ракурс вона і потрапляє. Там і охорої, в бані фотки, і налужається тощо. До речі, у мене є унікальні фото, які досі не були в Фейсбуці. Можливо, я почну їх викладати потрошки, як починаючи своїх перших кроків в карате, так само дістатися цього. У мене є декілька цих фото, які мені подарував мій тренер покійний. От. Нарешті, я думаю, якось доберусь до його архіву, тому що його вдова мене запрошувала декілька разів, щоб я прийшов, розібрав там і фото, і записи, і тощо, яким чином, я думаю, що колись це станеться. Да. От. Стосовно Японії, от я намагався з 90-го року потрапити в Японію, але посольство Японії знаходилось в Москві.
Візу було, запрошення, я отримував до моста Цаями запрошення до 94-го року. І кожен рік була якась напасть. То була віза, не було квітків. Аерофлот так само вилетів тільки з Москви. То були квітки і не ставили візу. Віза ставилася на протязі 45 днів. Десь там воно з одним, іншим. Я не попав на декілька літніх таборів, я не попав на Дантести двічі в березні, я не попав в січні, були зимові табори, перші декада січня щорічно в Масаці я проводив такі заходи. Один раз в мене була вже і віза, і квітки. І я поїхав збирати гроші, позичати по Україні, тому що треба було мати достатньо таку пресовану штуку для того, щоб там нормально жити, тому що заробітки в Україні були дуже маленькі. І залишив киянам, своїм знайомим каратистам, свої документи, паспорти. Вони мали мені поставити транзитну фінську візу. Вона коштувала щось $20, там, приблизно так. От, я їм дав ці $20. От, а вони пішли, сказав, зранку, якщо що, там телефонуйте. Вони пішли, там до 12 вони закривалося це посольство. Десь в 11 їм сказали, віза подорожчала 24. В них цих $4 не було, побігли десь шукати, купляти, тоді не було ні цих канторів, там розмінних фонтів. В общем, вони мені цю транзитну візу не поставили. Майже вся сума квитка в Японії пропала. Я так само тут туди не потрапив, як якась напасть. І в перший раз нарешті мені вдалося побувати в Японії в січні 1996 року. Це був чемпіонат світу окремий, яка проводила, умовно кажучи, ІКО-2. Це один із журналістів, який вів свій блог на своєму сайті з австралійського карате. Він назвав умовно ІКО-1 – це Мацую напрямок, ІКО-2 – це напрямок тоді під керівництвом Шикана Нішиди, це група бринчіфів, ІКО-3 – це вже напрямок над Мацушими, там тощо. Хоча ніколи це не офіційна нумерація організації. Умовно, журналістка така. Умовно. Пішло звідти потім. І проводився шостий чемпіонат світу окремо вже в листопаді переприйшов в Ренапу Мацуї, а в Токіо. А в кінці січня він таким номером вже проводився окремо групою бринчіфів, так звано ІКО-2, тому що всі організації мали однакову назву International Karate Organization Кіокушин Кайкан. До речі, жодна з них не була на той час зареєстрована. Так само, як не було зареєстровано і організацію Масто Цаями. У мене підписаний з ним особистий контракт. Зараз бранчіфи отримують тільки сертифікати, а керівники філії International Organization Kyokushin Kaikan перед тим, як отримати сертифікат, мали підписати угоду. Так називаємося, це правила для закордонних керівників філій, чи в лапках ми називаємо бранч-контракт, де стояла підпис. Ставив підпис Масто Цаями з його ханку спочатку, і так само стояла підпис моя з моєї початку. Тоді в мене був другий дан, був написано там Сенпай Олександр Гончаренко, там другий дан. З ханку всередині. Унікальний документ, так само в мене є в моєму архіві. Це другий дан, це Аями був підписаний. Перший дан, і другий дан віддав мене. А третій дан? Третій дан я отримав у 96-му році. Це вже після смерті Масто Цаями. І вже хто вам? Санпей Шихан, мій вчитель, був голова комісії екзаменаційної, а Шихан Кінчі Мідорі, на той час чемпіон п'ятого чемпіонату світу, стояв центральним рефері на моїх поєдинках. Круто. Кажуть, приємно. Хто знав, що воно так обернеться потім. А в якому році створилась ВКО Федерація і Мідорі став? Значить, керівником Мідорі одразу став, чи ні, хтось був інший? По-перше, всі ці, повертаючись назад, організація називалась International Karate Organization Kyokushin Kaikan. До речі, на поясі оригінальному аямовському написано Кокусай Карате до Ренмей Kyokushin Kaikan. Кокусай – це international, це міжнародна організація. І, до речі, на кожному японському поясі і кожна японська організація, JKO, Japan Karate Organization, це карате-до організація. Кажуть, карате-до – це безконтактне карате, а от кіокушин – це просто карате. Ні. Все, що має в Японії мистецтво, певно,
гончарне мистецтво, щось ліпить, шиють, кукли роблять, мечі кують там тощо. Театр, це має до, це шлях. Угу. Так само, як і у кушинів. Ремісленники, грубо говоря, так? Так само шлях. І, до речі, термін сенсей звертається в Японії зачастую до тих, хто от пов'язаний з цим до. Угу. Будо сенсей є. Майстер, ковки меча, чи той, який кукли робить, чи щось робить руками, якась творчість, чи каліграфію пише, до нього звертається сенсей. Окремо сенсей в Японії обов'язково звертаються до лікаря і до юристів, адвокатів тощо. Це теж як ремісло, скажімо так, да? Так. Угу. І в 94-му році Мусасі Яма, коли помер, виявилося, що організація не зареєстрована, що патенти не зареєстровані, а крім канку, три види канку використовувалося 5 видів. Ще була не зареєстрована канку хонбу і канку ще там одна. Була зареєстрована тільки червона канку чиста, потім канку, яка на поясі, на чорних поясах, з золотом в центрі, з сонцем, і канку всесвітньої організації, на той час міжнародна організація, з кулаком в центрі на фоні земної кулі. Земної мапи землі. От. І ні канджі не був зареєстрований, ні назви не були зареєстровані тощо. Це було багато судів стосовно цих напрямків. Вони десятиріччями тривали. Це окрема може бути передача. Стосовно цього я все розповім. Єдине, що я можу сказати, в 95-му році після смерті Мусасі Ями відбувся у нас в Бухаресті останній загальний чемпіонат Європи, без розподілу ще на різні європейські організації. На ньому був присутній як Мацуї, його приїхали підтримати на той час керівники регіональних організацій. Хтось там приїхав з Бразилії, хтось приїхав, як Сейджі Зоби, там інші, хтось приїхав, Пітер Чон, там з Сінгапуру. Там. Зараз багато з цих людей в інших організаціях знаходиться. От приїхав Франциско Філіо, тоді так само дивився на техніку європейців. Ніколас Петерс тоді прилетів з Японії, був інструктором фонду і виступив за свою рідну Данію, став чемпіоном Європи в важкій ваговій категорії на той час. Тоді ж Україна виграла перший приз на чемпіонаті Європи. Олександр Лапко посів третє місце в важкій ваговій категорії. От. І приїхала ще неофіційна делегація, яку членом якої я отримав лист від фонду за підписом Мацуї, який став на той час Канчо, з 94-го року, що вони виключені. Серед них був і Шихан Нішида, це голова Ради Бринчіфів при Сусаї Мусасаяма, Шихан Санпей, мій вчитель, Шихан Шишиноя, Вера Шишиноя, вона була його дружина, вона оригінальна бельгійка. От, вона на той час була секретарем Сусаї Мусасаями, працювала перед його смертю. До його смерті. Приїхав Юй Саташі, на той час приїхала одна із доньок Мусасі Ями, Чияко Яма, це його дружина була, в нього було ще молода з трьох доньок, це Христина Яма. От, і вони були неформально, делегація сиділи на трибунах, а потім у нас відбулося загальні збори європейської організації, в яких я брав участь від України. От, всі інші поїхали, всі спішили додому. І зустріч з Мацуї відбулася 15 хвилин, він зробив якийсь там спіч. Потім були загальні збори європейської організації, вони тривали там десь півтори години до двох. І після цього зайшла оця група, яка приїхала неофіційно на ці змагання, розповіла, що відбувається в Японії. Після смерті Аями за заповітом Мацуї став його преємником Канчо. Там і як виявилося, що цей заповіт був через рік визнаний недійсним. Там більше 20 пунктів саме чому це. Суд прийняв таке рішення, один, другий, там адміністративний, потім вищий суд, і в Японії так само скасував це рішення по заповіту. І почалися з тяжби судові, і деякі досі йдуть. На той час я був Мусасі Ямою призначений офіційним бринчіфом. Наша організація, Національна федерація кікбоксингу і карате, тільки я один, маю такі сертифікати, так само цей бренч-контракт. Це свідчить про те, що я пожиттєво маю право використовувати всі оригінальні знаки кікбоксингу і карате.
і оригінальний камінь. По тому договору, який був укладений. Да. Але я зареєстрував не на своє особисте ім'я, я зареєстрував всі ці емблеми на ім'я національної організації. Отримали ми патенти для знаків товарів і послуг на 10 років, потім я пролонгував на наступних 10 років. Так що, скажімо так, своїм особистим бізнесом поділився зі всіма. Люди, як кораблі. Мы сейчас находимся в доджо. Вот хотелось бы, чтобы вы рассказали о том, как вы преподаете своим ученикам и то, что мы начинали в автомобиле, какие вопросы вы задаете своим младшим ученикам, на какие они должны знать ответы. Можете прокомментировать это более подробно? Да, Сергей. По-перше, большинство моих тренировочных занятий – це не заняття тільки фізичної культури і спорту. Це діалог між вчителем і учнем, між сенсеєм і студентами. Тому що якщо хтось щось визубрив до іспиту, що в школі, що в інституті, в університеті, що тест Q чи дан тест в одне ухо влетіло, в інше вилетіло. Коли людина не має самогіршого, коли людина робить це бездумно, нам має розуміти, для того, щоб справно робити добре ката, треба знати бункай. Для чого це робиться, кожен елемент. Так само ренраку. Комбінація. Якщо ти не розумієш, для чого, це буде така фізична діяльність, я називаю таким терміном своїм особистим каратебіка. Це аеробіка з елементами карате. На першому рівні, на фізичному рівні, для того, щоб спотіти, для того, щоб запустити анаеробні процеси, там, тривалість чи якісь там швидкісні якості там, тощо сили. От. Але цього можна добитися в будь-якому іншому напрямку. І бойового мистецтва, і фізичної культури, фітнесу там тощо. По-перше, ви маєте розуміти, що ми почали з того, що ми робимо. Відповідний сенс ми вкладаємо в рух. Якщо це будь-який удар може бути ударом, будь-який удар може бути блоком. Так само чудан цукі можна використовувати як блок. Якщо ми робимо вищий ката, принаймні там сусіхо, там тощо, канку, там є деякі елементи мороти цукі одною рукою, інше зверху. Навіщо це? Тому що більшість людей, які я бачив там в Європі, наприклад, навіть чорні пояси виконувати саєвуки і потім скі, зверху чи знизу. Як було в другому фіналі, там зовсім інший замисел, зовсім інший бункай елементи. Там безпосередньо блок, а саї – це не спадаючий блок, як у вас на спад падає. Після цього контрдіяли, це може бути, якщо і вінчунь на цьому так само і закручений. А тут безпосередньо є блок-удар, подвійний напрямок. Можна удар робити. Цукі. Можна цією рукою, ти мені робиш цукі, робити блок. А в цьому напрямку цукі є блок-удар. Я і блокую, і я далі просуваю. Це може перейти будь-який там інший рух. Так, упав опять мікрофончик. Ми робимо перший пінан джоданукі. Перші два – це є як блок. А третій – це шиварі, це ламання, це удар. Це можемо ламати руку суперника, можемо бити в перенісся, під нос, дінчу, горло, щелепу, то й ламати його руку там тощо. Так само і перші два можуть бути. Перше тайкі око можна робити всі удари, блок удара можна робити там, де блок, то може бути удар. Як гідан бараця може бути гідан тицуй. Або відводно якийсь там рух для того, щоб парирувати далі, так то тощо. Так само будь-який удар може бути блоком. Не обов'язково ударна рука. Хікіте дуже важливо, хікіте, коли ми витягуємо руку. Наприклад, чуданої цукі першому тайкі око, другий крок, це чуданої цукі, а це широхіджати, це удар ліктем назад. Людина, яка хоче вас обійняти чи захопити за руки там тощо. Тому що якщо молодий початківець, молодий студент, не приділяє цьому увагу, це значить, виконуючи техніку чекати, у нього рука ця зависає, вона знаходиться тут. А коли він розуміє, що йому треба зробити рух безпосередньо назад, це атакуюча дія, він зовсім інший сенс вкладається. Далі, чим ми робимо? Це ударна частина. Я сказав, чим менше площина, тим більше буде тиск. Третій варіант, куди ми робимо, це ціль. Наприклад, джодан, щось там, якісь цукі чи учі. Джодан – це від макушки до ключі, джодан від ключі до тандена, джодан від тандена до підлоги. Але куди ми саме б'ємо? Точечна робота може. Не будь-куди джодан, не будь-яка частина обличчя. Це має бути, наприклад, для джодан цукі – це дінчу. Під кутом 45-та цукі – це верхня щелепа, скула тут. Тицуї – це вже буде на рівні очей, наприклад. Коли виконує людина уракен, я зачасту бачу в Ютубі, в Фейсбуці, виконують уракен, учні дуже швидко, дуже добре, кудись туди.
по гелікоптерах, по літаках. Куди отак? День чу тут, мікен точка тут. І вірокен – це одна із технік, яка використовує дві ударні частини, мало хто про це знає. Це і уракен, безпосередньо передня сторона кена кулака, і сейкен, передня частина кулака. Uh-huh. Ви спочатку вгризаєтесь в мікен точку тильною стороною, а потім просуваєтесь вниз, а вниз уракеном, але продовжуєте вже сейкеном рухатися вперед, в середину голови. Uh-huh. Це чим ми робимо? І четверте питання, яким чином, тобто траєкторія удару. Ви маєте зрозуміти, якщо ви робите цуки, у вас одна рука скручується, інша, поки лікоть не вийшов там за ноги, ось вони там разом, далі ця рука просувається, ця повертається, 5 фаз, перша фаза, друга, третя, четверта, п'ята. Вивели, потім лікоть вийшов, чверть розворот, половина розворота, ще чверть, і потім вризання лікоть, вниз внизу. І так само забираємо на 5 фаз, яким чином траєкторія, кожен елемент має свою траєкторію. І саме чому так? Тут вже йде випункай. Якщо ви зробили цуки, звичайний, то вам зламали лікоть. Чому? Тому що лікоть у вас бок стоїть спрямований, а має бути спрямований вниз. Тобто як ви рукою от, просто знизу виконуємо, як шомполом, просто як щось цуки. Шомполом чистимо ствол гармати назад. А потім тут же ми вже вкручуємося. Uh-huh. Але лікоть не може. Якщо лікоть піде в бік, то у вас буде тяга сюди. Вам треба прикладати зусилля, щоб вийти на пряму лінію сюди. Ви втрачаєте і енергію, і рівновагу тощо. Тобто удар виходить не ідеально. Так само і в блоці. Яким чином? Є ще п'яте питання, воно інтегральне. Для чорних поясів це зовсім інше питання. Вони вже внутрішні. Як Шакан Сампей розповідав, що карате дуже схоже на м'яч. М'яч може бути для будь-чого, що ми робимо, наприклад, для баскетболу, волейболу, футболу, тенісу, кордового тенісу, пінг-понг. Відповідним чином він зовсім різний. І кольором, і матеріал, це може бути шкіра, це може бути гума, це може бути пластик, щось інше там. От. А все одно м'яч. А чому він м'яч? Тому що в нього всередині є щось, повітря. Якщо ви візьмете шкіряний м'яч і не буде цього ніпіля, він здується, він впаде, він не стрибне вгору. І пропадає сенс м'яча, сенс ігри цієї, і пропадає сенс вашого карате, якщо у вас немає нічого всередині. Якщо у вас ніпіль відсутній, це ніжне дно ваше, як ви працюєте, і рот. Чому втискуються губи? Для того, щоб включилися поєднання нижньої верхньої щелепи, трикутник. На тандемі, чому губи стискуються, за верхній ніпіль, чому контролюємо, стискуємо. Нижнє дно, тоді у вас буде щось всередині. А далі ми оперуємо, яким чином тут включається діафрагма, яким чином рухається діафрагма, це пов'язання дихання. Яким чином рухається енергія з ментальним посиланням, воно може бути як всередині, так і далі. Тобто суки може продовжитися, як ми там і шаварі використовуємо, б'ємо умовно на 20 см нижче останньої дошки, наприклад. Оце ментальне посилання. Яким чином рухаються кістки? Тому що молодики використовують м'язи. Це динамічне атлетичне карате. Каратисти каратека віком за 40 використовують внутрішні елементи. Це ваші кістки. Як рухаються кістки? Тому що будь-який удар чи блок, бо взагалі будь-який рух верхньої кінцівки починається з самої великої кістки верхньої кінцівки. Це лопатка. Кенкокоцу японську. З нею починається, з неї починається рух, потім всі. Не навпаки, не кулак тягне плече лопатка. А лопатка передає зусилля в лікоть, лікоть в кість і далі в удар. Так само нижня кінцівка. Сама велика кістка в нижній кінцівці це тазові кістки. В Японії називається кацубан. А ми використовуємо верхню третину якраз під поясом ілієво англійською, ілі чокоцу японською називається. Звідси починається рух ногою. Так само, як в ударі, як в блоці ногою, так і в переміщенні. Відео. Ми розуміємо, що ми робимо, яким чином робимо, ціль, куди робимо і траєкторію. Це для муданша. Для джоданша у вас вже йдуть, як рухаються кістки, як рухається діафрагма, ментальне посилання і ридина, слюна. У вас постійно має бути волога в роті, як ви контролюєте ваше потовідділення, там тощо. Є п'ята інтегральна. Для шиханів ще. Свої 5 питань. Які? Я думаю, що це шахання, не для інтерв'ю, це для, як кажуть, невербальне передавання знань.
От таким чином. Я читав Міямото Мусаші, він... Горі на що? Да, чи, він, книга п'яти Коль Кокалець? Да. Ну, як він там сражався, що він наперед вже знав рух свого суперника, тому він перемагав. Ну, він це ментально відчував. Це відчував раз. По-перше, чим вищий ваш рівень, чим ви легше розшифровуєте вашого суперника. Це, по-перше, починається з того, що ми починаємо практикувати так зване зеркальне тренування. Тобто, або ви зробили удар, я такий самий, ви зробили блок, я такий самий. Потім паралельно. Тобто, ви робите рух, я працюю рука на руку так, і так далі. Так само ваш погляд. Якщо ви погляд не контролюєте, а це п'ятий інтегральний, погляд разом з цим, то ви, тому що в нас є три тандеми, холодний, теплий, в третьому оці гарячий. От ви маєте чушин тримати. Тримати чушин – це центральну лінію. Тут же йде принцип вже шихановських питань. Сейчусен – це принцип гармонії центру. Це як, наприклад, якщо берете бамбуковий стовбур, він порожній всередині. Так от ваша вісь, вона нахилена, тобто кажуть, ви маєте робити удар чи блок, нахилитися вперед, там 1%, так, то більше використовує, там 5-10 і так далі. Ні, це те, що у вас всередині. Тіло ніяким чином не рухається. От я сижу, але я сижу рівно. Хтось сидить так звано на хвості, на копчику, я сижу на нижній частині стегу. У мене копчик не задіяний, він подан назад, тому що природно копчик заходить вперед, його треба поставити антенну вертикально назад. І коли ви копчик подасте назад, у вас сенчусену якраз у вас буде оця штука. І туди ви, тоді ви, приймаючи удар, не будете падати. Коли ви робите санченката і таз підбиваєте вперед, у вас штовхнути чи ударити, ви будете падати. Так само і в комітет прямим тулом. Коли подати туди, так само в будь-якій, стойці, починаючи з фудодачі. Так само в всіх шизентаїв, в всіх шести стійках, так само в базових 9 основних, так само в 30 інших камай. І по життю. Ось, дякую. Люди, як кораблі. Я отримав один пакет документів, потім пошту на протязі року я отримував. Пакет документів з чим? З предложенням? Ні, з судебними цим тяжбами, з історією моменту, ситуацією. Потім я багато бандеролів, пересилок отримував. Похвалина була розписана останні там, місяці життя Мастаса Ями, останні дні його життя, там, за кожен там, секретар писав через 15 хвилин, через там, 10 хвилин, як він себе почував, там, вплоть до його там смерті, кремації, потім, коли його він помер 26 квітня, а 26 червня 94-го році мала бути церемонія його поховання. Він був кремований, прийшла його дружина, чия Кваняма там з доньками, то що і вони не віддавали урну, тому що проблематично був цей заповіт, тобто проводилася церемонія без урни Мастаса Ями. Тоді почався перший там розкол серед бранчіфів. Один з бранчіфів був вигнаний із організації, який підтримував дуже, скажімо так, сердобольна родина Мастаса Ями. Потім через 10 місяців стало відомо, що заповіт визнаний недійсним, і тоді організувалася група бранчіфів, якої було там принаймні біля 50 бранчіфів, 38 увійшли в цю групу, на чолі з Чеханом Мішлідою, які так само оголосили себе International Karate Organization Taekwondo, що ми знаємо, як Кіо-2. Юкі Нішида був першим президентом, Шихан Сампай був віце-президентом, потім на наступних виборах президентом став Шихан Сампай, але він пробув недовго президентом, 3 місяці, там в Японії виник один там скандалів. Декілька напрямків – внутрішній, зовнішній, японський, міжнародний. Ми зустрічалися в Швейцарії в 98-му році з Чияко Ямою, з покійною дружиною Мастаса Ями. Вона на той час вже була почесний президент нашої організації міжнародної і носила титул Канчо. Як старша в Кані, типу Шинкай Кан. Кан – це голова Кану. Енчо – це голова країни. Сібучо
Чого це голова Шибу? Шибу це бренд. Чо це голова, а Кан це організація? Голова організації. Кан. Доджо Чо. Це голова Доджо. Доджо бренд. В 98-му році був розроблений статут, тому що організації не були зареєстровані жодною під названням Шукарда Організація до того моменту. Був розроблений статут європейськими лідерами разом з японцями і європейськими адвокатами. І він був вже прийнятий у нас в 99-му році. Треба було поставити такі підписи для того, щоб забрати документи з реєстраційної контори. Ну, тоді японська сторона відмовилася і стала реєструвати цю організацію в Японії, тому що до цього це можливо, не було можливо зробити, як вони повідомляли. А на той час вийшов новий закон там про певні там НПО, громадські безприбуткові організації, і в них з'явилася нагода, і вони зареєстрували перша наша організація. Перша зареєструвала, називається по назва Special Corporation, Non-Profit Organization, International Corporate Organization, Kyokushin Kaikan. Це англійською мовою. Це спеціальна корпорація, безприбуткова організація, міжнародна організація карате Kyokushin Kaikan. Вона була зареєстрована вже в Японії. От. Президентом був Нішида Юкіо, віце-президентом був Сампай Кензі, тоді президентом був Ойші Дайго і Казунюкі, Шишиноя. Один із віце-президентів був Аттіла Месереш, другий віце-президент від Європейської організації, угорець за походженням, швець за громадянством. Пішов Нішида, був його замінив Сампе. Сампе через три місяці так само подав у відставку, тому що тоді, коли перший статут за проєктом європейської організації був створений, мали, якщо не було можливості зареєструвати в Японії, ми намагалися зареєструвати її в Швейцарії чи в Ліхтенштейні, в Європі. І тоді вже був укладений тристоронній договор між японською організацією карате, європейською організацією карате та безпосередньо Чія Кояма. А про те, що ми надаємо їй певну підтримку фінансів, коли ми виграємо суди, ми забираємо хонбу. В хонбу треба вчидечі, шукали спортсменів з будівельними професіями. Я намагався, вже написав заявку на Ігоря Загоруйко, це мій студент, тоді був чемпіоном країни в підвиговій категорії, він був учасником чемпіонату світу, щоб відправити його в Японію на 3 роки. А вони не мали платити за навчання, вони мали там тренуватися і будувати, відновити хомбу, тому що хомбу було зруйновано, якось на Чіяка Яма запрошувала в хомбу, там скло було розбито, нагажено в главному залі, коти якісь там навколо, ну таке. На першому поверсі був там такий підвальний приміщення потоп, повздувався лінолеум, всі стіни були в плесені там тощо. От, до речі, дуже сумна новина, в минулому році осінні прийняли рішення, що хомбу буде знесено, зараз його демонтують. Його продали? Я не знаю, чи його продали, я знаю, що воно, по-перше, воно живе. Це так, кожен будинок в Японії має свій паспорт. Наприклад, видається 25 років, 25 років пройшло, його мають знести замість нього чогось інше будувати. От така от ситуація. Зараз проходить демонтація, знімається все обладнання, знімається там дошки, там, вікна тощо, і воно буде зруйновано. Мисацу Яма колись хотів побудувати семиповерхове хонбу, сухонбу на цьому місці, і там рядом парковочка, все це обладнати. Разом я був в нього в кабінеті, бачив цей проєкт його, як кожен поверх чому там відповідає. І треба було дуже багато грошей, і коли ми платили $10 за карточку ІКО, якраз вона там розподілялася певним чином, це прописано в цьому бренчка контракті. І один долар йшов на будівництво цього фонду. $1 там на проведення чемпіонату світу, $1 на проведення чемпіонату. Дивіться, а зараз, ну от, якщо так в історію ми углубляємося, да? Аяма менше ніж за 40 років створив ну, дуже потужну організацію в ну, більше всесвітню, більше там 100 країн світу. От чому не, все-таки не було зареєстрована ця організація, і з цього пішли і суди, і він настільки був в процесі створення, що документація не була потрібна йому і важлива.
Як ви вважаєте? Я зрозумів ваше питання. По-перше, Японія – це зовсім інша країна, ніж європейські країни. Там в них законодавство таким чином створено, от вони вийшли на преференцію, на прес-конференцію. Він сказав, ми утворили Кюкшин-Кайкан, все. Це достатньо, так? Організація існує. Вона була проголошена, засоби мас-медіа, газети, журнали, надрукували, ви бачили, сказали. Тому так. Остався Яма при житті роздавав дозволи на патенти, на логотипи, знаки товарних послуг Кюкшина брендовські, а сам не мав цих патентів. Наприклад, на Канджу, то, що мав на той час, і Стіверневу мав, і колишній бричів Ями, Аяма, американський Шигеро Аяма, мали три людини європейської організації, Пітер Монроц, Антоніо Пінейро і Сіварнил. Так само було і по всьому світу. Вони вже реєстрували в своїх країнах для своїх або континентів. Тобто все-таки, поки він був живий, скажімо так, то його слово, те, що він проголосив, виконувалось і так далі. І як тільки його не стало, і за цього це і проблема виявилася. Да? Тобто всі почали тягнути на себе одіяло і казати, що ми хочемо унаслідувати це і так далі. А чому, чому це так відбулося, скажімо так? Ну і от ми беремо скільки зараз послідовників? Більше там мільйон, два, три, чотири, як ви? Які є цифри? По-перше, Масутацу Аяма був дуже добрим піарщиком. І багато речей, які надруковані в його книгах там, чи сказані в інтерв'ю, вони не відповідали дійсності. Це піар, це реклама тощо. Ну, не було тих 10 мільйонів, чи зараз кажуть 15 мільйонів там тренуючи у Бацую. Що таке членство було в ICO? Кожен отримував карточку, членську карточку, вона була long life, поджиттєва. Ти через день перестав займатися, але ти чуєшся її членом. Ну, такої кількості все одно не було. Це, наприклад, можна порахувати, скільки членів там в організації Мацуї, там десятки тисяч. І скільки членів в організації нашої WQO, десятки тисяч. Тобто, тим паче, ми маємо кожен бричів отримує ньюслейтер, там є перелік країн і кількість по кожному країні, по кожному континенту, і загальна кількість членів, які сплатили внески за минулий рік. Єдине, треба розуміти, що далеко не всі, особливо країни з поганою економікою. Ці внески в повному обсязі, але в середньому можна цю цифру там порахувати, скільки там тих членів. Ну, до 100 тисяч, я думаю, в кожній організації, в жодній організації немає більше. А найпотужніші організації – це WQO, ICO Мацуї. Це найпотужніші структури. WQO Шинкай-Кушинкай зараз має, до недавнього часу було 102 країни, зараз декілька країн ще кандидати, можливо, наступно буде десь. Ну, я думаю, що в кожній країні як мінімум 1000 є людей. Ні, є країни там, де тисячі, є країни там, де є десятки. Ну, да. Тому, якщо навіть в кожній по тисячі, то це більше 100 тисяч. Офіційні особи, як бренд-чіфи, керівники філії. Це мінімум 100 членів. Колись при 100 Аями було, і так само в статуті ICO 91-го року було прописано, що бренч може починатися з 300 студентів. До 300 студентів – це клуб. Клуб або доджу. Зараз цей бар'єр знижений, принаймні більше для Японії. Тому що є конкуренція, студенти в різних організаціях знижена до 100. А менше 100 – це контакт, а в світовій організації є достатня кількість контактів, це не бренчів. Він виконує обов'язки бренчів, але він не має права приймати іспити тощо. Зрозуміло. Користуватися певними там, фінансовими вліваннями від світі організації, як безкоштовне проживання там, на чемпіонаті світу там, тощо. Вони додатково доплачують. От, і закінчуючи цю епопею, став Шканцем Пей, через три місяці він пробув, а потім покине дружина Аяма, чи як Аяма подала в суд на японську організацію, яка поставила одну із підписей. І японська організація, яка була засновником ICO, цього нового, яке реєструвалося в Швейцарії, на те, щоб і виставила рахунки двічі більше. На той час вже пройшов там певний скандал, вона почала ходити на різні змагання. Вона, будучи канчою, почесним президентом нашої організації, стала проходити на змагання інших суберців. Вони їй давали фінансову підтримку певну.
Вот, через це наша редакція з нею розторгнула стосунки, а вона подала на суд. І для того, щоб уникнути всіх цих моментів між нею і організацією, підписував президент СМП. Він пішов у відставку, його підписи немає, він звичайний бринчів. І тому цей суд був знівельований. Угу. І його місце посів Шишиною, Сухіри Шишиною, який так само пробув на цій посаді виконуючим обов'язки президента недовгий час, так само це в місяці, до чемпіонату світу, тоді ще називалась Кубка світу, тому що це велика категорія буде перша у 2001 році. Але він подав в суд на Мацуї як від організації нашої, так і особисто від себе, як бринчів. Тому що не всі, наприклад, на той час багато членів президії світньої організації не були бринчів і МАЄМ. Принаймні, Шихан Мідорі також. Вони були керівниками доджо, спортсменами, чемпіонами, але не були бринчіфами. А згідно рішень японських судів, саме бринчіфи приймали до себе можливість продовжувати цей напрямок на законному рівні. І через те, що Шишиною повів себе двояко, і як від організації, як особа, яка має сама, вони утворили таку саму групу, деякі бринчіфи японські, і вони вийшли з нашої організації і утворили так званий всеяпонську організацію, той же самий назву, International Karate Organization, Кіокушин Кайкан, і тут же використовувалось слово Кіокушин Ренгакай. Ренгакай перекладається українською «Союз». Угу. Як у нас Шикан Шмат представляє у нього «Унія», інший синонім слова «Союз», з якого перекладається слово «Ренгакай». Це перше питання, то, що вони особисто судилися. Друге, тоді вже проговорилася зміна символіки, зміна назви бренду організації через те, що за ці судові роки, скажімо так, з 94-го до 2001 рік організація витратила понад 400 тисяч доларів на суди. І прийнято було рішення, краще ці гроші майбутніх судові ці здержки, утримки вкласти в розкрутку нового бренду. І тому тоді була створена назва «Шин Кіокушинкай», «Новий Кіокушинкай». Вони уклали угоду в суді разом з Мацуї, що він не буде заважати, припиняються суди між нашими організаціями. Ми поміняли назву на «Шин Кіокушинкай». До речі, «Well Karate Organization» – це остання фінальна назва. До цього було там секретні перемовини, як буде називатися майбутня організація. Там і федерація лунала, і ліга, певно, там, і то, що я один із тих, хто пропонував «Well Karate Organization». От, і щиро вдячний долі, що саме, скажімо так, і мою думку взяли до уваги. У 3-му році, через 2 роки після вже на чемпіонаті світу, була офіційно на Генеральній асамблеї проголошена зміна назви International Karate Organization. На той час ми були, ще раз згадую, перша організація, яка зареєструвала non-profit організацію під назвою International Karate Organization Kyokushin Kaikan. Ми змінили назву тільки в організації. В назву організації. Замість International Karate Organization організація стала Кіокушин Кайкан, стала називатися просто Well Karate Organization. Це абревіатура WKO. Далі нічого не змінилося. Взагалі нічого не змінилося. Слово «Шин Кіокушинкай» в оригінальному статуті англійської мови не існує. Там оригінальні назви всі, аямовські. А в японській перекладі цього статуту назва називається «Зен Цейкай Карате до Ренмей Шин Кіокушинкай». Я вже запутався в цих японських словах. Кіокушин Кайкан – це була міжнародна організація. То наша називається «Зен Цейкай». «Зен Цейкай» – це всесвітня організація. «Зен Цейкай Карате до», знов-таки, «до», «карате до», «Ренмей Шин Кіокушинкай», «новий Кіокушинкай». І це от з 2003 року ми вже розвиваємо новий бренд «Шин Кіокушинкай». І ще раз нагадую людям, так само інші керівники організації питають, чому ми не змінимо свою назву з «Кіокушинкай», тому що ми реєструвалися під цією назвою. І це в англійськомовному статуті. Коли всесвітня організація виявить бажання та поміняє все на «Шин Кіокушинкай», ми тут же будемо міняти В реєстрі ми ж «Кіокушинкай». А зараз ми так, як має бути, за міжнародними всіми цими правилами. І згідно до чинного законодавства. Люди,
як кораблі. Как вы видите вообще развитие Украинской Федерации, чтобы более массовым был вид спорта, как это с позиции, с вашей позиции президента Федерации, как вы видите это, чтобы шло развитие? И так, в принципе, массовость хорошая у нас. Но... Ну, я вам скажу, по великому рахунку, якщо брати чистий спорт, тому що карате – це трикутник, чи піраміда, яка має одну сторону чи одну площину – це будо, другу – це спорт, третє – це бізнес. Коли ці три складові знаходяться в гармонії і в рівності, одна дає рівня іншим, то тоді виходить карате, будо карате. От, якщо ми беремо тільки складову спорт неможливий без фінансів. Останні рішення нашої ради були спрямовані на те, що піднялась сума внесків за участь у змаганнях. Небагато, але піднялась на невелику суму внесок з благодійних прикладань угоду про співпрацю з федерацією клубу чи іншої спортивної організації, чи там громадської організації спортивної спрямованості. Я вважаю, що навпаки, якщо ми вважаємо збільшити масовість, то ці суми фінансових вливань, асигнувань мають бути навпаки не збільшені, а зменшені. Тим паче локдаун. Японська штаб-квартира зменшила внески за минулий рік. Вони були анульовані, перенесені на цей рік, але єдине, що ті, хто отримували чорні пояси, мали все одно їх сплатити в минулому році, щоб отримати пояси, тому що сплати за членські внески до 1 квітня минулого року пояси і сертифікати членам в країнах, членах WTO, не висилалися. От. Європейська організація так само зробила крок, вона знівелювала внески за 20-й рік. А ті, хто їх сплатили, ці внески авансу перейшли на 21-й. Це мені була б так само пропозиція, але в нас демократія. Більшість членів президії проголосували за проєкт збільшення. Рада його підтримала. Були певні аргументи, тому що дійсно без фінансів спорт не може просуватися, але на кількісність це не вплине. Можливо, вплине на якість. Mm-hmm. Так само були прийняті рішення про певне стримання участі спортсменів нашої організації в інших напрямках повноконтактного карате, мається на увазі змагання. Це дає певну дисципліну, підвищує рівень відповідальності, проте зменшує рівень росту спортивної майстерності. Тобто, тому що кожна організація має свої системи підготовки, має свої там коронні елементи, чи комбінації, чи тактику, стратегію про проведення поєдинку тощо. Реклама має бути потужно розвита, має працювати сайт. Активно, не раз там певний період вина, вони мають виходити, якщо не щоденно, принаймні раз в декілька днів, то а новин у нас дуже багато, коли у нас в одні дні проводяться зональні чи місцеві змагання, як обласні, так і міст, районів, в декількох регіонів України. Це так само можна освічати. Більше інформації про життєдіяльність організації, як на сайті, так і в мережі Facebook, фото в Інстаграмі, тобто в максимальних соціальних мережах. Я так вважаю, тим паче більшість керівників клубів, спортсменів, та навіть і батьків, які користуються цими мережами, відслідковують життєдіяльність там, і нашої організації, і міжнародних структур, і європейської організації тощо. Показові виступи, публіцистика, інтерв'ю, зйомки і звіти про змагання. Я думаю, це все буде доречно і доцільно, і треба не стояти на місці, розвиватися з часом, крокуючи за зміною часу. Використовувати новітні технології, але це неможливо без фінансування. Тому я
я так вважаю, і був основний напрямок ідеї збільшення певних фінансових відраховань до організації. Я сподіваюся, ці гроші дійсно підвисять рекламоздатність нашої організації. Розкажіть істочник ваших знань, откуда ви черпаєте знання? Ну, по-перше, як я розповідав вже в інтерв'ю, це книги японських мистрів, переклади на більшість англійську мову, інколи перекладала з інших мов. Це безпосереднє спілкування з японськими шиханами, сенсеями в Японії. Я в Японії з 25 років, може, пропустив, може, та третій рік з цієї пандемії мав бути в минулому році в травні в Осиці на чемпіонаті світу з фулката карате. Його перенесли на рік, на травень цього року, а потім ще на березня. 3 роки я пропустив, що я не був у цей час. А хоча було таке, що я на рік був 2 рази. Один раз я був 3 рази на рік. В різних місцях. Безпосереднє спілкування, тренування в доджо. Дуже добре, коли ви тренуєтесь на таборах, міжнародних семінарах після чемпіонатів світу. Але там не дуже багато тренувань, вони загального нам такого напрямку, а не більше об'єднання як фестиваль, як промоушен, фотосесії, відеосесії там теж. А для того, щоб вчитися, треба ходити по різним доджу, тому що кожен сенсей має свою концепцію. Буває таке, що вони майже протилежні дивовно. Але треба вчитися, дивитися і постійно бути учнем. Постійно бути учнем. Гординя – це один з самих великих гріхів не тільки нас, слов'ян, православних, а й в Японії так само. Як Ояма Сасай писав, там один з напрямків його філософії. Голова має бути опущена донизу. Це ваше ліцез до батьків, до старших. А очі відкрити максимум, ходити в гору. Тобто ви маєте принижуватися, поважати старших і при цьому впитувати очами, як губкою, все, що в той досвід, який є на вербальному рівні, передається від ваших старших. Чи то старший в родині, чи то старший на роботі, в бізнесі, в навчанні, в школі, в університеті, в доджу. Ну і не тільки одні в Японію, скажімо так, повниться мій багаж знань. Я тренувався всіх шиханів європейської організації, починаючи там з 90-го року, скажімо так, від Іспанії там і до Польщі, і, там і від Греції до Швеції, скажімо так. А от ця історія, ну, Стів Ернейл, федерація ІФК, да? АФК. Она берет, ну, корни, получается, европейские, японцев там практически нет в этой организации. Нет. Как она тоже появилась после смерти Аямы? Ні, вона появилася ще за часів життя Аями, останніх років його життя. Стів Ернейл, по-перше, був учитель мистецтва Аями. Стів Ернейл першим прийшов в Хякунін комітет, тест 100 поєдинків. Стів Ернейл був першим, перепрошую, не першим президентом, але до 90-го року був президентом Європейської організації карате. Він дуже, дуже добрий методист, він зробив систему і сілібус, це нормативник, і кью, і дангрейдинг, там тощо. Дуже добрий вчитель, багатий, багаж в нього знань, там тощо. Але він, як європеєць, прагнув демократії. Японська система бранчіфів, вона побудована на системі феодальної утворення Японії, сьогонат, даймьо, це феодали місцеві, як зараз, як сімучо, це як керівники світіх організацій на території країн. От, це така сетова система, як сетовий маркетинг. Я, мама Стасу, був один із перших засновників цього маркетингу світу. І Стів Ернейл мав певне непорозуміння з Сосаєм через те, що він хотів, щоб членами всесвітньої організації була національна організація, щоб всі мали один колос. Mm-hmm. Я Масатацу Сасай був проти цього, він впроваджував японську систему бранчіфів, і це мало бути основою. І один із цих каменів з спорухань було те, що
області в Арнел. Один раз, другий раз намагався переконати Яму, не зміг, і він пішов з організації і створив свою організацію. Як я казав, перед цим декілька європейських керівників мали патенти на оригінальні кані Ями Мастас. І маючи цей патент, він зареєстрував організацію International Federation of Karate, IFK, і всі ноги, які належали Кіокушин Кайкану, став використовувати своєї організації, ну, маючи додатково ще емблему Сайхо, тобто це хвилі цунамі. Дуже близькі були стосунки Ями Мастасу разом з Сівом Арнелем. Навіть син Сіва Арнела має подвійне прізвище – Арнела Яма. Яма в нього як наречений батько. Ну, така історія. Інформацію. Зараз Стів Арнел передав свої права своєму приємнику Девіду Піктейлу. Я його особисто дуже добре знаю, ми разом тренувалися, разом були на різних змаганнях. Він стояв стоків створення Kyokushin Red Union, KW. От так само брав участь у перших цих чемпіонатах, які проводилися і в Росії, і в Європі теж. По-перше, ми були всі члени Федерації Kyokushin Kai Karate УССР, яка була створена в 90-му році. Чиган Кузьмін мав відношення більше до радянської, всесоюзної організації під керівництвом Танюшкіна. Я мав відношення більше до японського напрямку. І ми там співпрацювали до 94-го року. Коли Сусай Мастаса Яма помер через рік, я розповідав, вийшло це рішення суду було про те, що заповіт є недійсним. Тоді пішло розкол в Японії, новоутворення нових організацій. От, я так само вибирав з тих працівників, які зараз в нашій організації. На той час бранчіфом був тільки я. Я був оригінальним бранчіфом, призначеним Мастасу Яму. В 92-му році, в 93-му році я отримав сертифікат, тому що дуже важко було переводити гроші за кордон. Ми в один день були призначені бранчіфами. Шихан Лушенков Борис, який зараз в Москві, Шихан Сергій Всеволода в Херсоні і я. Але хто коли заплатив гроші, гроші, така дата стоїть на сертифікаті. Хтось на початку 93-го року, хтось в середині, хтось восени тощо. У стоки в нашій організації стояли дві людини. Це я і Шихан Сергій Броністовський, керівник клубу «Атіка Карате» він був тоді. От зараз він перший віце-президент національної організації. От, у 95-му році ми задумували цю організацію. Під назвою вона тоді ще реєструвалася як Всеукраїнська громадська організація, Українська федерація Kyokushin Kai Karate. У 96-му році вже майже рік відпрацювала ініціативна група. Була проведена засновницька конференція в місті Вінниці. І ми утворили цю організацію. У 2016 році вона поміняла назву на Національну федерацію Kyokushin Kai Karate через те, що, по-перше, раніше згідно законодавства не можна було використовувати слово «національна» в назві організації. З прийняттям нового закону про громадське об'єднання замість про об'єднання громадян у 2013 році, потім зі змінами до 2017, що там ретельні там зміни до цього закону, можна було вже поставити слово «національна», але не можна використовувати назву «Всеукраїнська громадська організація». Тому організація потребувала перереєстрації. До 2013 року ми мали громадські організації, вони місцевого рівня були, потім мали всеукраїнські, це організації, які об'єднують мінімум 14 регіонів України, і міжнародна організація, яка об'єднувала декілька країн. Наразі у нас зараз існують тільки два варіанти громадських організацій. Це просто громадська організація будь-якого рівня. Навіть і всеукраїнський статус вона просто отримує при реєстрації в держреєстрації держреєстратора більше ніж там 14 і більше регіонів України. До речі, будь-який клуб, який має громадську організацію, зараз не має відношення територіального жодного. Він може мати своє відокремлене підрозділ будь-якого регіону України. Це навіть не має бути прописано в його статуті. Це згідно до чинного законодавства.
От, і ми почали розвивати цю структуру. Тому я вам скажу відверто, що Шахатківський Змін навіть і не був серед першої президії. Віце-президентами були два шахани. По-дальшому це Шахан Бушенков Борис. Він був головним тренером збірної. І Шахан Лященко Віктор, він був головним суддею. Потім, коли Шахан Бушенков поїхав до Росії, його посаду обійняв вже через рік, в 106-му році. Шахан Бушенков поїхав в 107-му році, його посаду обійняв Шахан Кузьмін. А це відео, про яке ви кажете, це ми були на чемпіонаті Росії в Санкт-Петербурзі. Ми робили показові виступи, там дозволено техніку і заборонено. Тому що росіяни вже бачили, як це ми робимо на українських міжнародних змаганнях, на європейських міжнародних змаганнях. От. І ми були запрошені саме до цього. Окрім того, я виконував роль як і наглядача від європейської організації, тому що на той час я вже був членом суддівського комітету європейської організації. Це по-перше. І по-друге, перед цим ми провели низку змагань міжнародних в присутності Шахана Сенпея в Москві. Mm-hmm. Тому, в принципі, російські організатори цих змагань знали, хто ми є, і тому ми були запрошені. Але ще раз кажу, в Ростоках Українська федерація жінка карате, яка потім була перейменована національною організацією карате, стояли дві особи. Ваш покірний слуга і Шахан Сергій Юрійович Борисовський. Ну, я пам'ятаю, як Сергій Юрійович розповідав, що було засідання якесь у Близнюках на Радужному, і після якого ви вирішили йти до Федерації ВКО, а не залишатись в щось таке. Ну тоді ще історія. Не було організації ВКО, це було в 95-му році. Коли, ще раз я кажу, це було після чемпіонату Європи в Бухаресті. Коли ми отримали повний пакет документів, яка ситуація в Японії, які там судові справи, там тощо. От, я тоді, я пам'ятаю, 3 доби не спав, 72 години. І коливався, чи залишатися мені в організації на чолі Мацуї, чи мені перейти в іншу організацію під такою самою назвою, на чолі тоді голови бранчіфів Японії. При житті Мустафи Саями Шахана Юкиніші. А чому ви вирішили? Я вирішив прийняти цю організацію, да. Тому що організація Мацуї, вона на мій погляд, побудована була на такій от традиційній патріархальній японській системі з такими жорсткими правилами. Організація, яку пропагували на той час Шахан Нішида і Шахан Сенпей, вона мала демократичні структури, демократичний спосіб ведення справ, спілкування тощо. Ще раз нагадую, що зустріч в 95-му році на загальних зборах Європейської організації з делегацією на чолі з Канчо Мацуї відбулася до 15-20 хвилин. Він стояв з бодігардом, з охоронцем, ніхто до нього не міг на тих зборах підійти, попросити навіть там автограф тощо. Потім у нас була сайнара в палаці Чаушеску, в колишньому палаці Чаушеску. Це фундаментальна будівля з огромними мармуровими залами, з мармуровими колонами, розкоші таке тощо. І Шахан Борисовський тоді залишився зі мною в Бухаресті і відвідував так само цей захід. Коли ми принаймні прилетіли в Японію в 96-му році, то тоді Шахан Кузьмін був членом збірної команди нашої. Виступав Андрій Фідорук з Вінниці, Шахан Кузьмін з Кіровограда і бувши Кривко з Славути Хмельницької області, якого представляв Шахан Лященко. І на той час ми тільки прилетіли в готель, я знаю, як японці зустрічаються. На фоні цього в холі стояла плеяда японської президії японської організації Бринчів. І Юкіо Нішида, і Шахан Сенпей, і Шишиної, і Мідорі, і Масуда. Всі зустрічали всіх, хто приїжджав, тиснули руки.
проводили до ресепшену, все, що завгодно, можливо, може ви в чомусь там нуждаєтеся, чи вам там допомогти. Я пам'ятаю, що Олександра Кузьміна на той час не було нормального догі. От, і ми йому замовили догі дуже. І його він кремезний такий козак, і для того, щоб в токи не заспосіли розмір. Десь доставляли за Кінави, йому через день там, літаком передали то, на його розмір то догів, в якому він виступав на чемпіонату світу. От така от різниця. Я після цих змагань, після загальних зборів, після семінару з ката зрозумів, що дійсно ця структура ближче мені по моєму духу. Я так керував 25 років організацією в напрямку демократії, навіть в ущерб собі. Дуже багато разів я вислухував від керівників клубів своєго бренчу, своїх інструкторів про те, що я не приділяю їм должної уваги, що я приймаю інколи рішення головний суддя чи арбітр змагань, голова суддівської наглядової ради, рішення в іншому напрямку. Не можу брати. А я не можу поступити інакше. Я дію, якщо не знаєш, як чинати дію, дій по закону, дій по правилам. Отаким чином я йду так само, я керував організацію. Повністю на демократичному рівні, немає різниці, чи хто до мене в опозиції, чи хто до мене підтримує. У мене до них було однакове відношення до просування як на внутрішніх змаганнях, так і на зовнішніх. Якщо я проводжу свої семінари і проводив там, вже 32-га буде там на школах, літня, 30-та зимова буде, зі стільки років, 10-річ, поспіль в мене постійно є певні скидки, це як стипендії спортсменів. Чемпіони України, всі безкоштовні, призери, там, півціни, призери міжнародних змагань, безкоштовні, для мене ніколи не було різниці, з якого я брати, змогу чи не можу. Так, тут клуб міг втратив щось фінансово, але від цього збірна України, я думаю, щось придбав. Це мій був посильний вклад фінансовий останніми, всіми цими останніми, всіма цими трьома більше десятиріччями в розвиток кушенка і карате на теренах України. Дивіться, а от ну, створили ви федерацію, да? Ви, пан Броністовський, і от як почали до вас клуби? Як ви створили таку громадну організацію, яка є зараз? По-перше, да, у нас... Як ви могли притягнути так багато клубів? І... Ну, якщо можна сказати таке слово зараз використовувати демпінг, ну, я б не хотів, це було неумисно. Наприклад, якщо іспит на 10 кіл коштував там, в 95-му році в інших бранчах $3, ну, в еквіваленті там, в українській гривні, то в моєму бранчі коштував 30 центів. Шихани для того, щоб прийти на іспит, деякі брали 13, тобто 3 за 10 кіл, 10 за те, що він пішов. Учень здає шихану іспит. От, а в мене це було максимально дешево, я ніколи не став на мету фінансове збагачення. Тому ці гроші, майже які я заробляв, я витрачав знов-таки на карате, на самодосконалення, на поїздки в Японію, поїздки по іншим регіонам тощо. От я рахую, кажу, що біля 50 країн я проїхав, але я більше ніж в 30 країнах провів семінари. І технічні, і суддівські семінари, і як якісь запрошена особа на змагання там, чи на якийсь там захід тощо. Значить, я діяв вірно, і Україна у нас створена з 27 регіонів, 24 області, місто Київ, місто Сімістополь, Автономна Республіка Крим, і наразі у нас 24 регіони покриті, відсутня тільки Луганська область і місто Київ, місто Сімістополь ми втратили після анексії України. На цьому ми завершимо, ми вже в Борисполі зараз знаходимося. Шихан відправляється до Польщі. От, ну, я думаю, що ми ще продовжимо нашу розмову. До побачення. Да. Ос, дякую. Па-па. Ос. Речі заберемо. Да.